Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, прийняла рішення про зниження оптово-ринкової ціни на електроенергію в наступному році. В середньому знижка очікується на 15,2%. Таке зниження відбудеться вперше за останні 25 років. Чи зменшаться тарифи на електроенергію для населення, на рівні Слов'янська поки не коментують. Не мій вопрос. Це не мій вопрос. Ніяких прогнозів не можеш зробити. Підставою для прийняття рішення стала стабільна генерація електроенергії в Україні. Центральна влада припускає варіант зниження тарифів на електроенергію для населення. Втім, наскільки і чи відбудеться це взагалі, покаже час.